Всем привет, меня зовут Бишкота. Знаете что? Я перекинув від Івана Захарчича про МКМР, знаете? Я коли зайшов в хром, занотав про Міксплай, називається версія 6.64.1. Потім я вів. Все, зайшов папку, змінив мову, потім скажу root, скажу. То ця програма знаходиться з папки vendor, з папки app, там буде MKMN. Тримав кнопку, натиснув точі, натиснув поділитися, все, поділився телеграм і переслав собі, подайте. І потім я замотаю собі, потім закинув собі телеграм, потім через мамин телефон замотаю, гадайте. Як я це зробив? Я прямо замотажу через телеграм. Ось зараз, заходите в телеграм. Дивіться уважно, я замотажу цю програму від Івана і захочу і закинув собі у свій канал. Потім на мене телефон замотажив, потім все, замотажилось, потім я що зробив? Зайшов на стойки. І натискайте такий клас і Лесі нас, і там буде писати, що ви тепер розробник. Тепер як зайти інженерне меню тепер? Заходимо в телефон. І набираємо зірочка, щітка, 364, 366, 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
Так, пойдем. Добавим еще раз. И все. Ой, я. Ну, понижнили. Возьмем, заходим. Ходу тестинг. Искаем камеру. Я прямо за монтажем и пись остановление. Все прямо на потюре. И там ось, и там программа. Камера остается и мейн, то. Це може бути мейн або суп. Бо каптусес. Це відбирається. Перев сюс, каптусус або юдю сюс. Давайте. Кіска і бешен, на скажу, що перевірити. Спробуємо покалібрувати камеру. Фотографуємо. Все, так, це правильно працює. Я встановлю камеру. Камера і після встановлення вона працює. Гадайте, ця програма вона не перемогла. Молодець. Після сфотографування пишу. Кіска бюджетом файлер. То всі натисну. Цікавим файн з папки дата. Windows. Камня. Jump. Ace. Duo. Calibration. Photic City. PS. Check. Read. Write. Permission. Все. Ось так. Все, ось так працює. Ця програма МК, це набирається зірочка, шістка, зірочка, шістка, 45, 43, зірочка, зірочка, шістка, зірочка. Гадайте, ця програма МК знаходиться з папки Vendor, App, МК. Що є там програма МК? Хто хоче мені закрутати, то пересувайте. Я закину, я це відео закину YouTube і поставлю вам посилання в Telegram. Ну все. Кому подобається це відео, ставляйте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і все. Всім удачі, всім па-па. Не забудьте записати цю програму, як я. Все. Всім удачі, всім па-па.